Вітаю вас, шановні глядачі телеканалу «Поділля Центр» у новому 2017 році. В ефірі, як завжди в цій порі, програма «Спортпідсумок». У сьогоднішньому випуску говоримо про спортивно-бальні танці. До нашої студії завітав хмельницький дует, який є переможцем, неодноразовим переможцем всеукраїнських і міжнародних змагань. Це пара Максим Бігус і Ангеліна Розгон. Вітаємо вас. Розкажіть нам про свою пару, як давно разом? Ну, разом ми вже 4 роки і 4 місяці. За цей час, звісно, багато чого сталося. Ми стали чемпіонами України, а також маємо звання КМС України. Коли створювалася пара, у вас вже був танцювальний досвід. Чи легко було, чи одразу знайшли спільну мову? Звичайно, танці – це як особливий вид спорту, який вимагає певних нових пунктів. І один з таких пунктів – це взаєморозуміння з партнером. Це дещо інша річ, ніж командна, наприклад, як у футболі. Це більш тонша справа, тому що взаємодія йде, ну, щохвилини, без взаємодії неможливий танець. Тому що тут важливе особливе ставлення один до одного. І чи одразу у вас все вийшло? Одразу порозумілися в парі? Порозумілися не одразу. Хочу висловити велику подяку тренеру Горобцю Юрію Васильовичу за те, що нас постійно підтримував. І, ну, вірив в нас, звичайно, і, певно, завдяки йому ми і стали такою парою, якою є зараз. Скажіть, чому обрали саме спортивно-бальні танці? Найперше, це те, що, ну, в дитинстві віддали батьки, а згодом чому не кинули цей вид спорту? Тому що він є особливий своєю витонченістю щодо дівчинки. Так. Максим, а вам чим подобаються танці? Чому саме спортивно-бальні? Ну, мене теж віддали батьки. Віддала мама, і я почав займатися. Спочатку для мене це було просто як якесь хобі, заняття, але з часом ти розумієш, що це частина твого життя, особливо, коли я став з Ангеліною, все змінилося. Це вже стало не як хобі, а навіть як от вже справа всього життя. Коли вперше увійшли до зали, які були відчуття? Побачили інших танцівників, так? І чи одразу у вас була якась мета, чи якийсь інший? Я можу сказати, що в мене мета з'явилась не одразу, проте мене одразу вразили витонченість танцю та грація танцівниці. Це вас захопило, так? Максим, а як у вас було? Ну, чесно кажучи, я навіть не пам'ятаю, як було. Свої враження перші, чесно кажучи, не пам'ятаю. А щодо перших змагань? А, перші змагання? Ой, ну перші змагання були веселі насамперед. Так як ти виходиш, ти хвилюєшся перший раз, всі дивляться, мами, папи, всі задоволені, всі сміються. Було дуже класно. Ангеліно, пригадайте свої перші змагання? Чесно кажучи, я їх не пам'ятаю. Це було на емоціях, так? А вже в парі ваші перші змагання, чи одразу вони принесли результат? Перші наші змагання відбулися в місті Хмельницькому, де ми зайняли 2 місце. На той час це було дуже успішно, тому що як дебют тоді був нашої пари, ну, результати ми були задоволені. Сподобалося, так? Щодо 2016 року, наскільки він вже був для вас успішним? Що запам'яталося найбільше? 2016 рік був найбільш вдалим щодо танців і найбільш плідним, можна сказати про нього. Ну, я вважаю, що це найкращий наш рік танцювальний. Так. А чому так, розкажіть? Ну, по-перше, ми стали чемпіонами України. Також ми здобули звання КМС. І також ми являємося фіналістами міжнародних змагань. Яким був шлях саме до кандидата в майстри спорту, бо це почесне спортивне звання? Чи було його легко здобути? Скільки зусиль знадобилося? Звичайно, нелегко. Це потребує дуже великих зусиль та дуже плідних тренувань. Годинами потрібно знаходитись, не просто знаходитись в залі, а плідно працювати над результатом. І взагалі, якщо в тебе є мета, до якої ти тягнешся, ти обов'язково її здобудеш. Це була наша мета. Розраховували, що саме того року станете кандидатом? Аж ніяк.
Це був дуже приємний сюрприз. Стало таке диво, скажімо, так? На 17-й рік, на це які у вас плани? Звичайно, покращувати результати, якого ми вже досягли. Загадувати наперед не можу. Все буде залежати від нашої роботи, як прийдемо працюватимемо. Це прямо пропорційно залежить наш успіх від цього. Ми вже зрозуміли, що ви дуже плідно працюєте, завдяки цьому маєте результати, так? І розкажіть щодо підготовки до самих змагань. Чи збільшується навантаження напередодні, чи в звичному режимі готуєтесь? З кожними змаганнями ти розумієш, що потрібно працювати більше, більше і більше. Так як все не стоїть на місці, і в тому режимі, який був до цього, це вже його мало для того, щоб виграти наступні змагання. Так як інші пари теж ростуть, вони багато займаються, і треба наздоганяти їх. Треба бути вибагливими до себе, так? Так. Ви паралельно навчаєтесь. Як вдається це все поєднувати? Я зараз навчаюся в 11 класі. Можу сказати, що дуже багато часу витрачаю на навчання. І більше, власне, часу ні на що не вистачає. Лише на навчання і ввечері тренувань. Часу, як на якісь прогулянки і певні розваги, немає взагалі. Тобто такий графік щільний, скажімо, так? Максим, так. У вас така сама ситуація? Така сама. Повністю. Так. І скажіть, вже напередодні змагань ви обираєте для себе костюми. Кожного разу вони різні, це і зачіска, і макіяж. Як це все відбувається? Які строки? Чи так одразу перед змаганнями, чи наперед це все продумуєте? Це все продумується, звичайно, наперед, тому що бувають багато різних непередбачених ситуацій. До прикладу, не привезли тканину, яку ти замовив. Це самий банальний приклад. Звичайно, це все готується наперед. Дизайн можна обирати як і самим, так і узгоджуючи це з дизайнером, який буде створювати твій образ, можна сказати, в цілому. Тому що якщо ти обираєш костюм, а зачіска взагалі не відповідає, то це виглядає не дуже, скажімо, на високому рівні. Саме тому, коли ти обираєш костюм, ти і маєш одразу обирати зачіску і макіяж, з яким ти будеш виступати. Ви це все самі продумуєте чи з кимось радитесь? Звичайно, радимось. Допомагають як і тренери, так і, знову ж таки, дизайнери, які виконують ці костюми. Чи можна порівняти танцівника і артиста? Бо відбувається певне перевтілення на паркеті, так? Розкажіть, які ролі доводиться грати? Звичайно, порівняти можна, проте це є дещо різні речі. Тому що артист, скажімо, професія артиста не вимагає такої фізичної підготовки, як на танцювальному паркеті від нас вимагається. І, звичайно, перевтілюватись доводиться в різні образи. Наприклад, є 5 танців, ти маєш показати 5 образів. Тому що якщо ти постійно будеш у веселому настрої, це, до прикладу, буде не гарно виглядати, коли ти танцюєш пасодобль, це танець якоїсь певної сварки. Це буде виглядати ні до чого. Особисто вам яка ближча роль, коли треба посміхатися чи все ж таки бути серйозним на паркеті? Мені подобається контраст. До прикладу, танцюється танець румба, і далі пасодобль. Румба – це танець кохання і ніжності, а пасодобль – це вже сварка. І мені подобається змінювати різко цей настрій. Перевтілення таке, да? Максим, а вам? Мені більше подобається це самбо, який йде другий по рахунку, і після нього йде румба. Так як самбо – це є щось на кшталт знайомства, тобто там, ви вже друзі, а румба – це вже кохання більше. Так, давайте подивимося взагалі, як ви перевтілюєтесь, і пригадаємо один з ваших танців, попросимо показати нам ча-ча-ча. Багіння дала! Які тут ролі виконували? Це найперший танець,
І це не можна сказати, що це розминка, тому що розминка відбувається за межами паркету, а це певне знайомство щодо сюжету танцю. Так. Як передавали взагалі, як налаштовувалися показати таке знайомство? Я вимушена сказати, що це вже доведено до автоматизму. Ти виходиш, ти вже знаєш, що ти маєш виконувати, залишається лише це продемонструвати. Ну, побачили, пригадали, як відчуття. Одразу так перехопило дух трошечки. Перехопило, тому що ти згадуєш, який довгий шлях ти прокладав до цього виступу саме, і що цей виступ тобі дав. Яке натхнення і емоції, так? Да? А також згадується результат сам. Так, наскільки він був успішним. Так. Да. Ми тоді були неймовірно раді. На висоті, так? Так. І скажіть, ми побачили, що на паркеті танцює одночасно велика кількість пар. Ось як так, щоб не заплутатися, показати себе наповну? Знову ж таки, багатогодинні тренування і існують для того, щоб довести це до автоматизму певного. І на паркеті ти показуєш лише те, що ти напрацював. Найскладніші тури – це найперші, де найбільше скупчення пар, і ти вимушений показати все найкраще, як і в технічному, так і в емоційному плані. Ось в Україні хто вам зазвичай складає таку конкуренцію? Танцівники з яких міст? Звичайно, київські пари. Звичайно. Чим ви їх перевершуєте? Максим, ви розкажіть, ви в нас як чоловік ведете в парі, так? Як вдається показати, що ваша пара найкраща, заслуговує перемогу? Ну, напевно, це образ, який ми з Ангеліною шукаємо. Багато відео дивимося, щоб зробити свій вигляд краще, ніж київських пар. Також займаємося у тренерів високого рівня і стараємось їздити на всі змагання, щоб нас бачили, запам'ятовували з таким шляхом. Так. Ну, вже прокладений у вас великий шлях. І чого хочете досягти найбільше? Звичайно, найбільша мрія – це здобути чемпіонство світу, але це дуже коштує великих зусиль. Проте немає нічого неможливого. Максим, яка ваша мрія? Ви згодні зі своєю партнеркою? Так, така сама мрія – це стати чемпіонами світу і в подальшому житті тренером. Я вам дуже дякую за розмову і бажаю, щоб обов'язково всі ваші мрії здійснилися якнайшвидше. Дякую. Дякую. А вам, шановні глядачі, нагадую, сьогодні у нас був хмельницький дует танцівників Максим Бігус і Ангеліна Розгон. Зустрінемося з вами за тиждень. Хай щастить!